виборів допоки єдину тергромаду на Роменщині. За кого проголосували та з ким захотіла об'єднатись Косівщина. Псевдозамінування торговельного центру. Поліція розшукує чоловіка, що зробив дзвінок про замінування мануфактури. Судові справи. Чоловіка, що вбив рік тому собаку, ув'язнили на півроку. Бронзова переможниця. Як спортсменка заробляла медалі на чемпіонаті з пара-карате. Мої вітання! Підбиваємо підсумки тижня, що минає. Протягом наступних півгодини розкажемо, чим жила Сумщина цього тижня. На Роменщині відбулись вибори до першої територіальної громади. Андріашівська громада обрала і голову, і депутатів. Віддати свій голос до виборчих дільниць прийшли 2440 із майже 3500 місцевих жителів. На Роменщині перші вибори до територіальної громади. Андріашівська громада йшла до них близько 2 років. Наразі вони налічують 13 сіл. На всій території новоствореної Андріашівської громади облаштували 6 дільниць. 6 дільниць – це села. 2 дільниці у Андріашівці, 1 в Гудимах, 1 в Перекопівці, Андріївка і Васильівка. Обрати 22 депутати. Зареєструвалися кандидатами у депутати. 136 чоловік. На голову Андріашівської сільської ради зареєструвалось 4 чоловіки. За словами голів виборчих дільниць, найбільша активність припала на ранковий час. На дільниці повинно проголосувати 750 чоловік. На дану годину проголосувало більше 70 душ. Голосуючих на дільниці 423 особи. З них по місцю перебування голосує 38 осіб. Підходять, надіємося, що проголосує більший процент. Надіюсь, що буде все чесно. На все хороше. Буду сподіватися, що робити. Може, якісь двиги будуть по селу. Думаємо, кандидатів багато і виберемо таких, як нам треба. Покращення ще. Думаємо, вийде. Оптимістично настроєння. Я вже нічого не очікую. Пенсіонер. Мені вже більше 80 років, так що я очікувати вже ніколи. Можливо, що і зміниться на краще, можливо, село почне відроджуватися. Щоб було все добробут для села, що-небудь робилося. Головою Андріашівської тергромади стала Інна Дибчинська з БПП «Солідарність». За неї проголосувало 60% виборців. Депутати у новоствореній громаді з таких партій – ВО «Батьківщина» 12, Аграрна партія 7, БПП «Солідарність» 1, УКРОП 2. За словами Ірини Стегній, громадянська мережа «Опора», яка зазвичай спостерігає за перебігом виборчого процесу на Сумщині, цього разу не слідкувала за порушеннями на виборах в Андріашівській ОТГ. За словами ж Наталії Линник, заступника голови Комітету виборців України, вчорашні вибори, які відбулися в 40 об'єднаних громадах, стали найбруднішою кампанією за всю історію проведення виборів до ОТГ. Спостерігачі КВУ зафіксували 25 фактів підкупу. Правоохоронці відкрили в 5 областях кримінальні впровадження в день голосування. Також спіймали на гарячому 3 скупників голосів. Така надзвичайно велика кількість зафіксованих фактів підкупу, знову ж таки, свідчить про старт вже передвиборчої кампанії 2019 року. А в ефірі нашого телеканалу у програмі «Тема дня» голова Сумського міського відділення Комітету виборців України також прокоментував факти підкупу виборців на дільницях. Хотів би звернути увагу виборців на те, що гроші ніхто просто так роздавати не буде. Тобто ніхто не буде отак ходити, як Робін Гуд, просто роздавати гроші. Гроші, якщо даються, значить даються з метою, щоб потім повернути собі більше. Вдвічі, в 10 раз. Якщо ви зараз берете 200 гривень від когось, то це значить, що ця людина, яка потім переможе, планує забрати 2000 ваших 2000 з цього бюджету громади, в яку ви його вибираєте. За словами речника Нацполіції Сумщини, в Роменському районі щодо порушень або підкупу на виборах кримінальних проваджень не відкривали. Єдине, що зафіксували правоохоронці – голосування виборцям за межами кабінки. Проте ж, до кого приєднатися цього тижня, визначались депутати Косівщинської сільради. У підсумку за пропозицію об'єднатися із Садівською територіальною громадою проголосували 10 депутатів із 13 присутніх у залі. На місцевій 25-й позачерговій сесії була і наша знімальна група. Якщо згодні депутати,
Голосуємо, так? Вивчивши бюджет минулого, позаминулого року, бюджет сільської ради, зробивши якісь аналізи, я прийшов до думки такої, що потрібно, в принципі, об'єднуватися з рівнозначною громадою, об'єднання з Степанівською громадою. Там населення в два рази більше, ніж населення нашої сільської ради. Це великий плюс об'єднання з Садівською громадою. Це об'єднання, не приєднання. І ми всі сільські ради, коли ми об'єднуємося, процес розпочатий об'єднання, ми всі будемо рівних на рівних. У нас практично однакова кількість жителів, ми будемо мати однакове представництво в депутатському корпусі, плюс однакова фактично інфраструктура. В одній із пропозицій на сесії звучало можливість приєднання Косівщинської сільради до Степанівської ОТГ. Одноголосно. Я бачу, як працює ця громада, які в неї кошти, як вона відноситься до людей, як вона відноситься до тих сіл, які віддалені від Степанівської сільської ради, але вони всі, сільський голова за них усіх турбується. Перспектива розвитку. Означає об'єднання, хто розділить з Степанівської громади, в тому, що там є процеси розвитку в сільському господарстві, там є підприємства потужні, які платять налоги. Я так сподіваюся, що знайдуть спільну мову по цим питанням і наші сільгосппідприємства. Відстань між селом Косівщина та селом Сад становить близько 2 кілометрів, а між Косівщиною та селищем міського типу Степанівкою – близько 22. Якщо говорити саме про аспект приєднання Косівщинської сільської ради до Садівської сільської ради, то тут можна сказати, що в принципі це досить логічне рішення, оскільки все ж таки Косівщинська сільська рада і саме село Косівщина розташовано коло села Сад. А якщо казати вже про Степанівську селищну об'єднану територіальну громаду з центром в СМТ Степанівка, то до Степанівки їхати втричі довше. Якщо дивитися на перспективний план формування території громад Сумської області, який затверджений на даний момент Кабінетом міністрів України, то там також вони приєднані до Садівської сільської об'єднаної територіальної громади. До складу Косівщинської сільської ради входить 7 сіл, всього населення понад 3 тисячі мешканців. Вони планують піти на вибори в останню неділю жовтня. І знову псевдозамінування. Цього разу торговельного центру мануфактури. Подробиці розкаже наша Анна Погребна. Замінували мануфактуру. Таке повідомлення надійшло до поліції о 9:45. З будівлі відразу почали евакуювати працівників та відвідувачів. Що трапилось? Чому вас вивели? Трапило замінування, замінували мануфактуру, і всіх людей, які знаходились там всередині, вивели назовні, щоб запобігти теракту. Много, так що я ще хочу сказати. На лінії 102 зателефонував чоловік і повідомив про те, що в одному з торгівельно-розважальних центрів по вулиці Харківській закладено вибуховий пристрій. Для перевірки цієї інформації виїхали і наразі працюють керівництво головного управління поліції області, слідчо-оперативна група Сумського відділу поліції, кінологічна та вибухотехнічні служби. Вживаються заходи щодо встановлення особи людини, яка зробила дане повідомлення. Перевірка закінчилась о 13:15. Інформація про замінування не підтвердилась. Людину, яка повідомила про замінування, шукає поліція. Наразі відкрито кримінальне провадження за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Поліціянти встановлюють особу людини, яка зробила це повідомлення. На місце події одразу були направлені співробітники поліції, зокрема кінологічно-вибухотехнічні служби. Вони евакуювали людей з приміщення, оглянули. Жодного вибухового пристрою або вибухівки знайдено не було. По даному факту поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про вибух. Зараз вживаються заходи щодо встановлення особи псевдомінера за скоєна, тобто за такий жарт чоловіку може загрожувати до 6 років позбавлення волі. У справі про жорстоке поводження з тваринами вчора оголосили вирок. Мова йде про подію, що сталася у Сумах 1 березня 2017 року. Тоді на ринку хімістечка чоловік вдарив ножем собаку, який згодом помер у ветлікарні.
Більше року у суді розглядалась справа безпритульного собаки Міші. Суд засудив Сича Олександра Миколаєвича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частина 1 статті 299 Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання за цим законом у виді 6 місяців арешту. Цивільний позов його Оксани Олексіївни задовольнити частково, стягнути Сича Олександра Миколаєвича на користь його Оксани Олексіївни в рахунок відшкодування завданої її моральної шкоди 1000 гривень. Стягнути Сича Олександра Миколаєвича на користь держави судові витрати по справі за проведену експертизу в сумі 3349 гривень 64 копійки. Це є максимальний термін за даний злочин. Крім того, ми знаємо, що відповідальність посилена. Ми вважаємо, що рішення на сьогодні відповідно до тих норм, які діяли нами, тут є справедливим. І представник, і сам обвинувачений з таким вироком не згодні. Якщо правосуддя в такому плані буде розвиватися, грустно буде всім. Взагалі непонятні люди. Тобто ви спочатку знімаєте про те, як собаки гризуть людей, а потім про те, як... Ну ви згодні з своїм вироком, пане Олександре, чи будете його оскаржувати? Ой, поки нічого не можу вам сказати. Вирок суду можна оскаржити протягом 30 днів з дня його проголошення. А у справі про побиття сумського журналіста Євгена Положія вирок мають оголосити у понеділок, 7 травня, в Ковпаківському суді міста. Минулого четверга, через 4 роки після подій, відбулись судові дебати. Це останній етап судового розгляду справи перед оголошенням вироку обвинуваченому. У цій справі він один – це Юрій Мельник. Мельник з метою реалізації єдиного зачинного умислу, порушуючи громадський порядок в нічний час та діючи з особливою зухвалістю, розпочав наносити потерпілому удари руками в область голови. А нестановний чоловік отримав Положія за руки. Допитаний тренер з бойових єдиноборств, доцент кафедри медичної та фізичної культури Черніченко Сергій Вікторович показав, що вчинити подібну травму, яку зазнав Положій від Мельника Юрія Анатолійовича, необхідно спеціальні навички та практика в такому виді спорту, як бойове самбо під кратіон. Тобто вид спорту, за рахунок якого можливо здійснити вивих ліктового суглобу. Ваша честь, хочу звернути вашу увагу на те, що Мельник Юрій Анатолійович, з його ж слів, тривалий час займається спортивною боротьбою. Прошу суд Мельника Юрія Анатолійовича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1 статті 122 та частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 2 роки. За частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 3 роки. Побили сумського журналіста та письменника 15 квітня 2014 року біля власного гаража. Тоді чоловік потрапив до лікарні зі струсом мозку, вивихом руки та забоями. Я хочу коротко дуже перелічити лише ті докази, які мусили бути представлені на суді, але їх немає в матеріалах кримінальної справи, бо вони загублені. Недбало обстежене місце злочину. Злочинці тікали вздовж річки, згідно схеми, що є в наявності, але жодних слідів експертами чомусь не зафіксовано. Під час побиття я хапав злочинців за одяг, штовхав, відмахувався руками, але ані мій одяг, ні взуття, ні руки і нігті не були обстежені на предмет залишку якихось матеріалів або біоматеріалів. Я думаю, що вони були в наявності. В справі відсутній протокол вилучення моїх речей із лікарні. Також слідчим втрачено важливий речовий доказ. Штани, на яких чітко видно відбиток ноги злочинця. Матеріали, які додавались суду у вигляді визначеного трафіку за моїм телефоном, не можуть бути доказом, який є належним, тому що він не є носієм факту та обставин або доказом, який прямо встановлює обставини, що підлягають доказуванню. Зі слів фахівця Гладких, щоб визначити точне місце знаходження вказаного телефону за допомогою лаків та сідів неможливо. Я не маю ніякого відношення до вчинення злочину по відношенню до потерпілого Положія. Аналізуючи доводи звинувачення, надані письмові докази, вислухавши свідків у процесі слухання справи, я переконаний, що вина моя не доведена. Прошу, враховуючи вище викладене та враховуючи відсутність моєї вини при прийнятті рішення застосувати статтю 62 Конституції України, прийняти рішення, які мене виправити. У свою чергу до суду прийшли й колишні правоохоронці. Вони вимагають від пенсійного фонду виплату перерахованих пенсій. Відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, вона підлягає перерахунку з 1 січня 2016 року. Близько 20 пенсіонерів МВС прийшли у Ковпаківський райсуд Сум підтримати державну виконавчу службу. Остання постановою у минулому місяці зобов'язала пенсійний фонд виплатити цьогорічну заборгованість по пенсії та заплатити виконавчий збір. У відповідь на це пенсійний фонд подав позов до суду.
управління державної виконавчої служби в Сумській області було стягнуто з головного управління пенсійного фонду виконавчий збір у розмірі 14 892 гривні. Головне управління пенсійного фонду з даним рішенням постанови старшого державного виконавця не погодилось та подало позов до Копаківського районного суду в межах адміністративного судочинства про скасування постанови державного виконавця. Я вважаю, що неправомірно подав іск Пенсійний фонд України на державну виконавчу службу в связи с тем, что на самом деле Пенсионный фонд Украины не выполняет судовые решения нас, пенсионеры, по перерахунку, та еще хочу подтвердить слово «выплату». Они на бумажках, может быть, и перераховывают, но они фактично не выплачивают ту заборгованность, которая зазначена в решении суду, то есть 1.1.16 года. Пенсионный фонд 17-го года мурыжит, грубо говоря. Тянет этот вопрос, затягивает целенаправленно. Сначала посылались на отсутствие бюджетных денег, но это не является законным посланием для невыполнения законов. Значит, наши пенсионеры дошли до Верховного суда, и в феврале этого года было принято решение Верховного суда о том, что обязать пересчитать. С целью затягивания опять этого процесса было принято 21 февраля. После решения, 15-го было решение Верховного суда, 21 февраля было принято решение этого года, постанова 103, на которую они ссылаются. И выплаты задолженности растягиваются по 21 год. По 21 год. А пересчитали, только виплати произвели только з 1 января 2018 року. Вислухавши під час засідання усі сторони, суд постановив. Адмінпозов головного управління Пенсійного фонду України Сумської області задовольнити частково, скасувати постанову старшого державного виконавця відділу примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби головного територіального управління юстиції Сумської області про відкриття виконавчого провадження від 2 квітня 2018 року. Відповідний номер останньої цифри 159 в частині стягнення з головного управління Пенсійного фонду України Сумської області виконавчого збору в сумі 14 892 гривні. В іншій частині позову відмовити на рішення може бути подана апеляційна скарга до Харківського апеляційного адмінсуду. Подавати апеляцію ми будемо, коли отримаємо повний текст рішення. Навіть якщо на апеляцію сьогодні буде виконавча служба подавати, вона буде боротися за що? За виконавчий збір. А за виконання самого рішення суду по виконанню виплати заборгованості ніхто нічого не збирається. По крайній мірі, я на сьогодні це зрозумів. Зараз підемо і будемо радитись, будемо дивитися, що з цим робити. Тому що таке рішення мене на сьогодні воно не задовольняє. Перераховані пенсії за 2016-17 роки цим людям мають виплачуватися поступово з січня 2019 року. Масово померли бджоли у двох домогосподарствах села Синян Білопільського району. У своїх збитках бджолярі звинувачують місцеву агрофірму. Чому – дивіться у сюжеті Олександра Коменданта. Пан Павло – місцевий бджоляр з багаторічним досвідом. На сьогоднішній день в моєму господарстві знаходиться 43 уліки пасіки. От вона наглядно вам видно. До обризвання агрофірмою полей гибелі пчели не було. Як обработали поля, чим вони обработали, я не можу сказати. Ну, пішов падіж пчели. І великий падіж пчели, дуже великий пішов. У випадку, коли обробка полів може загрожувати життю бджіл, агропідприємства повинні попереджати місцеву владу. А та, в свою чергу, сповіщати бджолярів. Попередження від фірми, що це речовина, якою обробляють посіви озимої пшениці, впливає на життя бджіл. Я не було попередження ні письмового, як зазвичай вони видають два листи, на якому я розписую, що я отримав це попередження, і далі я довожу до відома бджолярів. Ми звернулись за коментарем до керівника агропідприємства, що обробляє навколишні поля. У них пчелы сдохли, когда мы КАС вносили. КАС – это минеральное удобрение, от которого пчелы помине сдохнуть не могли. Второй момент. Потом мы начали работать уже почвенным гербицидом по посеву кукурузы. Почвенный гербицид, он на пчел не як. Работали мы в ночное время, понимаете? Пчелы ночью сплять. Мы же не против претензий, если мы виноваты. Но нашей вины там нету. А списать на Белополе Агро, ну, это что же.
Надо ще доказати цей вопрос. Постраждала сторона повинна звернутися до головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області з метою виділення фахівця для того, щоб відібрати патматеріал для проведення лабораторних досліджень. При цьому повинні бути присутні як представники постраждалої сторони, так і представники агроформування, які здійснювали польові роботи. Наразі Павло Чечель підраховує збитки, які можуть сягнути декількох десятків тисяч гривень. І чи винна у цьому діяльність агрофірми, повинні показати результати лабораторних досліджень, які можуть тривати від одного дня до місяця. У Сумах відбувся Віденський бал 2018. Відкрили його 10 пар дебютантів, які готувались до цієї події кілька місяців. Цього року традиційна школа світського життя відбулася в рамках телевізійного проєкту «Шляхетне серце». За підготовкою наших дебютантів спостерігали усі бажаючі. Уже вдруге Віденський бал організували в рамках благодійної акції «Серце до серця». Цього року кошти збирали для дітей з вадами слуху. До Віденського балу пари готувалися із січня. Вони пройшли 8 майстер-класів із фотопозування, акторської майстерності, першої медичної допомоги, танців і не тільки. Відкриває Віденський бал полонез у виконанні дебютантів. Вчила вальсувати усіх учасників балу фіналістка проєктів «Танцюють всі і танці зірками» Ілона Гвоздьова. Наверно, как каждая девушка, я будучи маленькой, я хотела быть принцессой. Мой любимый мультик – это «Золушка». Вот. И когда ты одеваешь такие шикарные платья, туфли, ты такая красивая, и выходишь, и просто чувствуешь себя, знаете, такой фарфоровой куколкой. Вот. Поэтому сегодня моя мечта сбылась. Свечечкой обошли еще раз, два, три, четыре. Свечечкой обошлись мальчики на колено, девочки пошли. Кульмінація вечору, вибір короля та королеви балу визначали у три етапи – онлайн-голосування, бали за майстер-класи та голосування під час Віденського балу. Корону отримала Маргарита Лисенко, а звання короля – Владислав Діброва. Я сьогодні зранку, наприклад, відправляла друзям, щоб вони голосували за мене у Фейсбуці. Я корону дам поміряти всім, хто захоче цього, дівчатам. Це був момент мотивації для того, щоб моя дитина займалася бальними танцями. Вона займається. І от вона сьогодні, папу відпускала, там папі малюночок намалювала, де папа, ти переможеш. Уже вдруге Віденський бал відбувся у рамках благодійної акції «Серце до серця». В цьому році акція була спрямована для дітей з вадами слуху і збираємо кошти на закупівлю обладнання в сурдологічний кабінет Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Бал був проведений також в рамках акції. Всі кошти, які були зібрані під час балу та за благодійні внески за квитки, підуть на рахунок фонду і буде також враховуватися при закупці обладнання. 5, 6, 7 і... У середу ж підбили підсумки балу, а саме його благодійної складової. Організатор акції, покликаної допомогти хворим, розповіла про суму грошей, які відвідувачі заходу клали до благодійних скриньок. Окрім того, що могли всі долучитися до Віденського балу, вони також благодійну місію нес бал і люди могли долучитись до акції. Загалом було зібрано 7600 гривень в рамках балу, які підуть ці кошти на закупівлю обладнання в дитячу обласну клінічну лікарню. В порівнянні з минулим роком це більше чи менше? Їх порівнювати не можна, минулий рік і цей рік, бо інша аудиторія, інше місце проведення і інша кількість людей. Тому, якщо порівнювати по кількості людей, то сума збігається з минулорічною. Нагадаю, що минулого року зібрана сума була 12 тисяч гривень. І до спортивних перемог наших співвітчизників. Сумчанка стала призеркою чемпіонату світу з паракарате, який відбувся у Будапешті. У ньому взяли участь 250 спортсменів із 14 країн. Каріна Стегній стала двократною бронзовою призеркою чемпіонату. Так, намалювати стойку.
Займатися карате Каріна спочатку не хотіла, а коли спробувала, вже не змогла пропустити жодного тренування. Увидів в автобусі і пригласив на тренування. Але вони прийшли тільки через рік, а по їх рекомендації прийшли кілька дітей. Тобто вона тільки через рік підключилась, але увлеклась, випахивається до сьомого пота. Ну, трудяга, молодець, дівчинка. Займається вже 5 років, 6, буде осінню 6. Перша перемога Каріни – це друге місце на чемпіонаті області. Потім каратистці вдалося завоювати золото спочатку в області, а згодом і в Європі. Цього разу в Угорщині отримала дві бронзи. Перед виступом я взагалі не могла себе зібрати, але потім в якийсь останній момент я зібралася, вийшла і максимум, що я могла, я показала. Ми маємо надію, що наступного року ми поїдемо знову на чемпіонат світу, привеземо до нашого міста золоті нагороди. Звичайно, це, якщо буде така нагода і можливість, бо їздимо ми за свій кошт. Каріна планує вступити до педагогічного вишу, аби в майбутньому стати тренером, щоб допомагати таким же людям з інвалідністю, як і вона сама. На цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Всі наші матеріали ви зможете знайти на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарних вихідних.